Ми створюємо цифрову державу, у центрі якої ти. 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 І ти. І Юра, якому сьогодні вперше поставлять 5 зірочок. І Люда, що почувається зіркою, бо нарешті прокинулася без будильника. Ми створюємо прозору державу для людей. Щоб Андрій пригощав гостей власної кав'ярні пончиками, як у бабусі, і не хвилювався через папери. Щоб Марині, якій тільки запитати, більше не треба було нічого запитувати. А сусіди прокидалися о 5 ранку, щоб почати день з обіймів, а не з довідок. Тому ми починаємо зміни. Щоб росли маленькі сімейні справи, а великі стартапи ставали ще більшими. Щоб люди вірили в силу своїх думок і не боялися стояти на своєму. Щоб менше черг. Щоб більше життя. Щоб було зручно. Щоб то не було. Дія. Зручно. Непомітно. Людяно. Доброго ранку, шановні друзі! Вітаю вас на найочікуванішій події та дякую, що прийшли. Ще раз можна оплесками вітати один одного. Розмови про державу в смартфоні не вшухають вже майже рік, та вже сьогодні вона стане реальністю. Дія об'єднала представників влади, держслужбовців, бізнесу, іноземних партнерів та багатьох українців. І це справді дуже круто. Ну що ж, для відкриття заходу я хочу запросити на цю сцену президента України Володимира Зеленського. Дякую. Всім доброго ранку. Я розпочну з того, шановні друзі, що діджиталізація – це не тільки дуже складне слово. Це і дуже-дуже складний процес. Ми працюємо разом, не шкодуючи сил, нервів, а дехто навіть, на жаль, власного здоров'я. Саме тому сьогодні з нами немає головного драйвера цифровізації нашої країни, нашого віце-прем'єра Михайла Федорова. Ми бажаємо йому найшвидшого одужання і давайте йому поаплодуємо. Він молодець. Я впевнений, що лікарі йому допоможуть, він дійсно у складному стані знаходиться, але він наша душа, наше серце, серце діджиталізації. Давайте ще раз його підтримуємо. Дякую. Ви знаєте, що під час президентської кампанії я говорив, що мрію про, дійсно мрію, і не тільки я, вся наша команда мріє у державу в смартфоні. Мрію кардинально змінити формат відносин між державою і громадянином України. Держава має бути для людини просто сервісом, зручним та найголовніше – простим і зрозумілим. Сьогодні ми робимо перший крок, але це великий крок на шляху до цієї мети. Презентуємо мобільний додаток «Дія». Відтепер він доступний у Apple Store та Google Play. Відтепер 9 мільйонів українців можуть користуватись посвідченням водія та свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу у своєму смартфоні. Да, у вас таке є? Є, у мене теж є. Інші країни йдуть до цього дійсно роками. Ми змогли за півроку. І це велике досягнення. І наскільки мені відомо, Україна стала третьою країною Європи, яка має щось подібне. Вітаю нашу країну. Дуже важливо, що на створення цього додатку не було витрачено жодної гривні державного бюджету України. Але це тільки перший маленький крок. Ми не зупиняємось. До кінця зими українці мають отримати доступ до цифрових паспортів. За допомогою смартфону громадяни України зможуть посвідчувати особу, подорожуючи залізницею,
під час медичного обслуговування, банківських операцій та інше. Також з нового року в пілотному режимі стартувала послуга «Е-малятко». Зараз вона доступна вже у Харкові, у Вінниці, у Кривому Розі та у Луцьку. За кілька місяців «Е-малятко» з'явиться ще у десятках великих міст України. «Е-малятко» об'єднує до 10 державних послуг, що потрібні при народженні дитини. Тепер ці послуги можна отримати за однією заявою одразу у пологовому будинку чи взагалі можна отримати онлайн. Без подачі 37 різних документів та походу до 11 установ, як це було раніше. Загалом, наша мета – зробити так, щоб усі відносини з державою людина могла здійснювати за допомогою звичайного смартфона та за допомогою інтернету. У тому числі голосувати, і це наша мрія, і ми це зробимо, голосувати на президентських, парламентських чи місцевих виборах. Це виклик амбітний, але досяжний. І наостанок, ви знаєте, я думаю, кожен хоча б раз у житті намагався взяти довідку чи оформити будь-який дозвіл. Всі ми були жертвами, умовно, ви знаєте, якоїсь жіночки Тамари Іванівни, а жіночки в маленькому віконці, а в якої завжди поганий настрій і завжди короткий день. Всі ми зустрічали умовного Віктора Петровича, якому треба щось занести, щоб отримати його підпис або отримати будь-який дозвіл. Держава у смартфоні це змінює. Це принципово інше ставлення до нашого звичайного пересічного українця. Це економить громадянам, тобто платникам податків, найголовніше – це їх час. Економить гроші та нервові клітини. Так, на шляху до цифровізації ще немало перешкод. Застаріле законодавство, спротив чиновників, далеко не ідеальний інтернет. Ми вчора це бачили. Але у нас є найголовніше. У нас є наші талановиті люди, які вміють досягти мети, вміють досягти зміни. Кажуть, що потрібна ще до цього політична воля. У мене є воля, а отже у нас буде є країна. Дякую. Дякуємо, пане президенте. Віримо, що усе заплановане вдасться виконати. А можна оплески, щоб тривали, чого ви зупиняєтесь? Це все дійсно дуже круто. І ми будемо продовжувати, тому що у нас є, що вам ще сказати, про що повідомити. І я запрошую на цю сцену прем'єр-міністра України Олексія Гончарука. Ваші оплески. Я сподіваюся, це остання невдача наша за сьогоднішній день. Доброго ранку, друзі! Дякую, шановний пане президенте, за такий драйвовий початок. Спробуємо продовжити в тому ж дусі. Отже, велика команда президента, уряд, парламент за останні 5 місяців зробив досить багато для того, щоб ця подія стала можливою. Це дійсно такий старт будівництва держави в смартфоні. Це те, про що ми мріяли, про те, щоб держава була ефективною, майже непомітною, не створювала проблеми, а навпаки була зручним сервісом. Наша мета за наступні 3 роки – оцифрувати абсолютно всі державні послуги. Що це означає? Це означає, що не треба більше буде ходити по кабінетах, возитися з паперами, намагатися переконати Тамару Іванівну про те, що день не такий вже і короткий, і так далі, і тому подібне. Це мета, яку ми оцифрували, розклали по графіку і дуже чітко розуміємо, що це абсолютно досяжна задача. За цей рік ми зробили такий аналіз найбільш актуальних послуг, тобто тих послуг, за якими найчастіше звертаються українці. І 50 цих послуг ми оцифруємо вже в цьому році. Ви бачили, ми почали з елементарного, з того, щоб в ваш смартфон
закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу. Більше того, ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, наприклад, на літак. Тому що все одно це документ, який ідентифікує особу. Тобто всі зайві умовності, вони мають піти в минуле. Для того, щоб перемагати в сучасному світі, ми маємо думати інакше. Маємо підходити іноді нестандартно до вирішення питань. І наша молода команда, сильна команда з політичною волею готова це зробити максимально швидко. У нас, окрім того, що за ці 5 місяців було зроблено багато підготовчої роботи, ми перше подивилися серйозно зсередини на державні реєстри. Досить часто це просто жах. Ну, те, що там відбувалося і відбувається іноді, да, тому що не все вдалося виправити уже, дуже засмучує. Ми дуже багато втратили часу і не маємо намір повторювати ці помилки. Тому, провівши верифікацію реєстрів, провівши необхідні пілоти, сколотивши величезну круту команду айтішників на чолі з Михайлом, про якого вже згадували, я пропоную ще раз йому подякувати, для того, щоб він відчув, що ми разом. Окрім всього цього, нам вже вдалося зробити декілька правильних важливих речей, для того, щоб корупції стало менше. Наприклад, в будівельній сфері, яка дуже там сильно асоціюється з корупцією, ми створили кабінет забудовника. І вперше в історії цієї країни алгоритм, тобто не людина, а алгоритм, комп'ютер, програма приймає рішення, чи видати дозвіл, чи не видати дозвіл на найменш ризиковані об'єкти. Знаєте, який відсоток відмов? Нуль відсотків відмов. Це новий стандарт, який має застосовувати наша держава. Що це означає? Якщо людина звертається до держави за отриманням електронної послуги і отримує відмову, це означає, що держава працює неефективно. Це означає, що ми не пояснили людині, які документи потрібно подати. Можливо, вона помилилася в процедурах. Я зараз не кажу про зловмисників. Да? Це також погано, якщо людина намагається обманути державу. Це означає, що вона сподівається, що це вийде. Якщо людина переконана, що ні, обманути державу не можна, ні, помилитися тобі держава не дасть можливості, буде нуль, як зараз в цьому конкретному випадку. Ми маємо намір всі послуги, які тільки можливо, які не потребують серйозної аналітичної роботи експертної, перевести на подібний принцип роботи. Приблизно такий принцип роботи сьогодні, з сьогоднішнього дня, запрацював і в землекористуванні. Сьогодні, якщо ви подаєте документи для оформлення земельної ділянки, ваш файл може бути автоматично перевірений програмою, і вам прийде зворотній зв'язок з переліком помилок, яких ви припустилися. За нашими припущеннями, а пілот ми вже реалізували, до 4% можна зменшити рівень відмов. Врахуйте, що це більш ніж в 10 разів менше, ніж було раніше. За цей рік ми плануємо зменшити відсоток відмов в адміністративних послугах як мінімум в 2 рази. Що це означає? Це означає, що наші з вами гроші, як платників податків, будуть використовуватися ефективніше. Наш з вами час, можливо, найцінніше, що є, буде збережений для того, щоб ми з вами могли творити. Такий самий принцип застосований зараз і в транспортній сфері. Там також було багато корупції, але зараз перевізники вже можуть знову ж таки онлайн звернутися для отримання послуги. І вже більше 3000 подібних компаній отримали такий перший досвід. Це за місяці. Попереду масштабування цього досвіду. Але я хотів би сказати ще про одну важливу складову. Про архітектуру. Зараз ми стартуємо, але ми маємо намір майже кожен тиждень видавати вам нові рішення. Для цього потрібна структура. Це означає, що в кожному міністерстві, в кожному органі державної влади, в кожній обласній державній адміністрації має бути людина відповідальна за цифровізацію. CDTO. Це принцип, який ми маємо намір застосовувати надалі. Я думаю, що найближчим часом цей принцип буде втілений в переважній більшості органів державної влади. Це абсолютно необхідно
для того, щоб держава послуговувалася єдиною ідеологією в побудові цифрової інфраструктури. Для того, щоб не було такого, що кожен орган сам собі вибирає якісь рішення, домовляється з якимось підрядником, хабарі, відкати, на виході має зоопарк, який не може працювати разом. Єдиний підхід, єдиний стандарт – це те, що наблизить нашу державу до принципово іншого рівня ефективності. Є ще один виклик, можливо, найголовніший. На жаль, сьогодні, за статистикою, лише 9% людей нашої країни користуються публічними державними послугами онлайн. Це дуже мало. 91% людей зараз не використовують онлайн-інструменти для взаємодії з державою. Чому? Перш за все, цифрова грамотність. Це те, що сьогодні є основою конкурентоспроможності нашої країни в світі. І це виклик, який ми також приймаємо. За 3 наступні роки ми маємо намір навчити користуватися, тобто фактично розвинути свої цифрові навички, як мінімум 6 мільйонів українців. Це величезна цифра, це величезна амбіція, але це те, що наблизить нас до найвищих світових стандартів. Це не просто. Що саме ми будемо робити, я хотів би показати вам на маленькому відео. Освіта, інвестиції в людський капітал – це те, що є основою для сучасної, будь-якої сучасної економіки. І це те, на чому ми будемо робити ставку. Використовуйте QR-код, переходьте, показуйте своїм рідним, близьким, які, можливо, ще недостатньо мають цифрові скіли, для того, щоб вони вдосконалювали свої навички. Це зробить нашу спільну задачу по перетворенню України на сучасну, ефективну, цифрову державу в смартфоні простішою. Отже, давайте зробимо це разом. Дякую вам дуже за те, що ви з нами, за те, що ви тут, і у нас все вийде. Ми переможемо. Дякуємо, дякуємо. Ще раз оплески. Хочу зауважити, що це дуже гарна ініціатива навчати людей цифровій грамотності. Не забудьте показати освітню платформу вашим батькам та їхнім друзям. Ну що ж, а ми продовжуємо, тому хочу запросити на цю сцену міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Шановні українці, шановний пане президент, пане прем'єр-міністр, важко виступати. Пане голова Офісу президента, також всі наші друзі, важко виступати після президента і після прем'єр-міністра, але сьогодні в рамках запуску національної онлайн-платформи «Дія» МВС презентує перші сервіси, як вже сказано було, електронне посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер достатньо пред'явити представнику поліції електронний додаток «Дія», в ньому електронне посвідчення водія, читах паспорт, і поліцейський сам перевірить дані, які там є, через рідер, через QR-код, і звіриться з системою, інформаційною системою МВС, і, дай Боже, все буде добре. Це зручно, просто і надійно. Крім того, електронний образ поможе вам заощадити. Тому що в 2019 році маємо таку статистику, що понад 300 тисяч адміністративних протоколів було складено на українців за те, що вони не мали
при собі посвідчення. Тобто забули вдома чи щось таке трапилось. І міністр фінансів зараз є присутній, буде хвилюватися. В тому році, який закінчився, ми заплатили 194 мільйони штрафів за оце порушення. І зараз, Оксана, такого не буде вже. Зараз достаєш смартфон, показуєш, скаже дякую і все. І мінус 194 мільйони із бюджету. Але, як сказав прем'єр-міністр, електронний образ посвідчення водія корисен буде і для того, щоб подорожувати з допомогою цього посвідчення, покупаючи білети на потяги, на літаки, в гостиницях та інше. Таку постанову прийняв Кабінет міністрів тиждень тому. І це дуже добре, але незабаром, як сказав президент, ми презентуємо новий революційний сервіс «Цифровий образ паспорта громадянина України». Зараз ви бачите на екрані, як буде виглядати образ моєго паспорта. Я маю таке ID і буду мати отакий образ. Це поки не система, і це буде система для кожного з вас, я вважаю, що навесні. Це складний процес, потрібна верифікація і захист, але ми це зробимо. І що можна буде робити з таким образом? Цифровий паспорт працюватиме через мобільний додаток «Дія» і дозволить посвідчувати особу під час медичного обслуговування, банківських операцій, під час отримання адміністративних, готельних, телекомунікаційних, бібліотечних послуг, послуг на пошті, під час подорожей залізничним або повітряним транспортом в межах країни для підтвердження особи на запит поліції та правоохоронних органів, під час проведення придбання товару в магазині, при вході в адміністративних будівель і далі, де захочете. Разом з Міністерством цифрової трансформації, з яким ми разом дуже щільно працюємо, ми запропонуємо образ цифрового паспорта громадянина, нашої ID, а також образ нашого зарубіжного паспорта, яким ми подорожуємо. Не для того, що по ньому можна буде подорожувати, а для того, щоб всі документи у вас були в одному місці, щоб це було, щоб у вас не була така шухлядка віддільна. Ми плануємо, що кожного разу буде кількість доступних опцій електронного паспорта буде постійно зростати. Наша ціль, як сказав пан прем'єр-міністр в останньому своєму виступі здесь, що 100% наших услуг ми могли покрити таким електронним додатком. Україна зараз оказалась в гарній компанії. Пан президент цього торкнувся, сказав, що ми треті в Європі. Ми дійсно входимо в четверку країн наших європейських і входимо в десятку мірових. Но по цифровому образу нашого паспорта ми будемо другі в світі. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, пане міністре! Ну що ж, друзі, ось ми й дійшли до головного. Мобільний застосунок «Дія», який вже сьогодні стане доступний кожному українцю. Як він створювався, який зміст має та що нас чекає далі, розповість керівник проєкту «Дія» Мстислав Банік. Ваші оплески Мстиславові. Всім привіт. Прошу. Насправді, сьогодні такий дуже прямо хвилюючий день для команди «Дії», команди Міністерства цифрової трансформації. Я думаю, що навіть для кожного українця він хвилюючий. Тому що сьогодні «Дія» вже вийшла в публічний реліз і доступна абсолютно будь-якій людині в нашій державі. Чому ми почали з цифрових документів? Нам ставили це питання, і відповідь на нього дуже проста. У кожного з нас просто безліч паперових, пластикових, будь-яких документів. Вони зберігаються десь в шухляді, будь-де, часом ми їх забуваємо, але насправді, в 2020 році, коли ми забуваємо вже гаманці, тому що у нас є Google Pay чи Apple Pay, взагалі немає ніякої потреби мати з собою документи, коли є в смартфоні застосунок «Дія». І коли в листопаді місяці ми починали розробку, ми ще не знали, як буде виглядати застосунок, але ми точно знали, що він повинен вийти дуже крутим, дуже гарним і, головне, зручним і зрозумілим. І, чесно кажучи, спершу, звісно, як працюючи над будь-яким стартапом, ми почали вивчати міжнародний досвід. І як вже сказали до мене, лише в 9 країнах світу є цифрове водійське посвідчення. От як виглядає цифрове водійське в цих країнах.
Тобто хтось намагався зробити образ паперового, хтось якусь там придумував форму, малював іконки автомобілів, там малював ніби документ якийсь. Кожен з таких документів має право на життя, але тут ми в процесі розробки зрозуміли одну важливу ціль. Крім того, що цей застосунок має вийти зручним та зрозумілим, він має бути найгарнішим в світі. І ось який дизайн ми створили. Дякую, дякую, дякую. Сподіваюсь, ви так само аплодуватимете всім нашим новим продуктам, які будуть виходити в дії. Тож, я впевнений, що у нас вийшов цей челендж, вийшло його досягти, зробити найгарніший застосунок. І хотів би ще звернути увагу, наголосити, що весь наш підхід і те, як ми ставимося до роботи, ми хочемо створити таку державу в смартфоні, щоб державні сервіси в зручності, зрозумілості і справді крутості не поступалися таким світовим гігантам, як, наприклад, Uber, чи Airbnb, чи Booking. Але про дизайн ми поговорили. Найголовніше все-таки в документах – це дані. І ось з чого ми починали. В Україні є 9,5 мільйонів водіїв. І це дуже непогана цифра, коли ти починаєш працювати над першим електронним документом. Але в процесі з'ясувалося, що насправді створити цифрові образи ми можемо лише для 2,5 мільйонів документів. І таким чином, за допомогою простої арифметики, ми розуміли, що 7 мільйонів водіїв лишаються поза державою в смартфоні, поза цифровими документами, і такий варіант нам не підходив точно. Ми почали аналізувати проблеми і, звісно, там, підходячи до цього системно, виявили, що одна з ключових проблем – це відсутність фотографії. Створили після цього окрему систему, імпортували з реєстру ДМС, імпортували фото з закордонних паспортів та ID-карток. І таким чином у нас вже стало 5,5 мільйонів цифрових водійських посвідчень. Паралельно з цим, як відбувався цей процес з реєстром, звісно, йшла розробка повним ходом. І, як я вже казав, ми почали в листопаді, і вже 11 грудня ми почали набір бета-тестувальників. Буквально за декілька днів ми зібрали 58 тисяч заявок, з яких відібрали понад 32 тисячі людей, які отримали доступ і почали користуватися дією першими. Звісно, там на водійських посвідченнях проблеми не закінчилися, і нам дуже важливо було в процесі тестування зрозуміти ключові речі. Як працює застосунок, де треба допрацювати UX, щоб це було більш зручно, там, більш зрозуміло і більш людяно, потестувати нашу службу підтримки. І найголовніше – це зрозуміти, в якому стані дані в реєстрі. Ось які інформаційні картки бачили водії. Це проблеми з водійськими посвідченнями. У них або все ще не було фото, тому що не вдалося його імпортувати, або документ потребує верифікації, або ж взагалі, чесно кажучи, не пощастило і документу, цифрового образу документу не вдалося створити. З техпаспортами трошечки простіше за переліком, але ситуація та ж сама. Або є документ, або його немає. І загалом, за результатами бета-тестування, ми отримали наступну статистику. Якщо коротко, то ми змогли створити цифрові образи для 61% водійських посвідчень та 69% свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Чесно кажучи, це вже було краще, але до кінця все одно не відповідало нашим цілям зробити державу в смартфоні доступною всім. І ми точно не могли кинути на призволяще там інші мільйони українців, які хотіли б користуватися дією. І тому буквально за декілька тижнів з січня ми розробили новий продукт разом з Міністерством внутрішніх справ. Ми розробили систему верифікації документів водіїв онлайн. Буквально в декілька кліків, заповнивши пару полів та завантаживши фотографії документу, можна верифікувати посвідчення водія, верифікувати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та замовити посвідчення водія онлайн.
І реально ми вважаємо, що це така ж сама велика перемога, як і імпорт фото, і, можливо, навіть така ж сама велика, як і створення самої дії навіть. Да. Дякую. Дякую. Тобто про дані поговорили, тепер перейдемо до самого застосунку. Для того, щоб відобразити особисті документи в дії, нам потрібно було ідентифікувати громадянина. І тому ми скористалися системою Bank ID Національного банку України. Вона дозволяє авторизуватися за допомогою своїх банківських даних. Дія таким чином отримує, ідентифікує нам користувача, і ми показуємо вже його документи. Крім того, разом з розробниками з Приватбанку та Монобанку ми розробили додатковий спосіб авторизації через їхні застосунки. Буквально, знову ж таки, в декілька кліків користувач авторизується і переходить вже до екрану зі своїми документами, де нічого більше не треба завантажувати. Говорячи вже про документи, є дуже важлива складова, яку слід було врахувати, коли ми займалися розробкою. Створити цифровий образ документу – це одне. Але документ треба підтвердити, треба довести, що його дійсність, причому він має бути дійсним прямо в момент перевірки, не годину тому, не 5 хвилин тому, а прямо зараз, коли це необхідно, там, пред'явлені співробітнику поліції, чи там в поїзді, чи в будь-якій іншій життєвій ситуації, яких тисячі. І ми розробили окрему систему з генерацією тимчасового QR-коду для кожного документу. В момент створення QR-коду програма звертається до реєстру та підтверджує його дійсність в режимі реального часу. QR-код живе 3 хвилини. Цього часу цілком достатньо, щоб його відсканувати та отримати підтвердження, що документ існує, ну або навпаки, що там документу немає. Що важливо ще хотілося би додати? По-перше, це те, що для сканування цього QR-коду не треба ніяке додаткове програмне забезпечення. Для цього потрібно лише мати смартфон, камеру і дію. При наведенні камери смартфону на QR-код документу одразу відкривається дія з вікном підтвердження. Крім того, додатково, ще хотів би наголосити про особливість QR-коду в документах водіїв. Вона полягає в тому, що разом з Міністерством внутрішніх справ доробили програмне забезпечення на планшетах поліцейських, і цей же самий QR-код, який сканується будь-якою камерою смартфону, також і сканується камерою поліцейського планшету, але направляє там дані уже інакше. Тобто дуже круто, що всі включилися в розробку, і це дуже велике досягнення для цих документів. Тепер перейдемо до не менш важливої частини застосунку – це служба підтримки. Чесно кажучи, створюючи національний застосунок, треба бути готовим до всього в плані підтримки. І тому можна сказати, що за період бета-тестування там, з 16 грудня наша служба підтримки отримала своє окреме бета-тестування, тому що до нас користувачі звернулися на вчора, дані були 17 200 разів. Вот. Але завдяки цьому ми змогли зробити найголовніше. Ми проаналізували всі сценарії, розробили чат-боти, і на сьогодні 71% звернень всіх користувачів дії автоматично обробляються чат-ботами. І лише 29% вже залишається з якимись там запитаннями і комунікує з людьми. Тобто держава в смартфоні навіть діє дещо автоматично. Про дію поговорили, і у нас лишається наш план. Документ, над яким ми вже закінчимо роботу, і він буде готовий найближчим часом, це автоцивілка. Таким чином ми отримаємо вже 3 з 3 водійських документів у смартфоні, і це супер полегшить життя кожному водієві. Я вважаю, що навіть там додасть комфорту до безпечного водіння, незалежно від марки автомобілю чи його там комплектації. Другий документ, над яким ми працюємо, це студентський квиток. Також працюємо над ним, і дуже скоро вже майже 900 тисяч цифрових студентських квитків буде доступно. Я думаю, що студенти, кожен з яких на 100%, я певен, має смартфон, буде щасливий користуватися дією в величезній кількості життєвих ситуацій, коли студентові потрібен студентський квиток мати при собі. Так? І, як уже говорили, третій за чергою, але найголовніший документ громадянина – це цифровий паспорт. Насправді їх буде 2. Це буде ID-картка та закордонний паспорт. І крім того, що ми працюємо над документами, у нас є ще одна чудова новина.
для всіх українців без виключення, це приблизно в березні Дія перестане тарифікуватися мобільними операторами. Де б ви не знаходилися, в якому куточку України не були, якщо на рахунку є хоча б 1 копійка та 1 мегабайт трафіку, Дія доступна на всі 100%. Дякую. Хотілося б сказати, що у нас дуже проста, але дуже амбітна мета. До кінця 2020 року ми хочемо отримати в Дії 10 мільйонів активних користувачів. Тобто 10 мільйонам українців, щонайменше, ми хочемо полегшити життя. Дати їм доступ до держави в смартфоні, дати їм доступ до послуг. І саме це реально нас мотивує. Тож у нас є сайт plan.dia.gov.ua, де кожен може ознайомитися з тими проєктами, над якими ми працюємо, подивитися їх таймлайн, тобто коли вони будуть готові, почитати новини, ну і, звісно, зареєструватися на тестування нових послуг, нових документів та нових продуктів. Дякую. Дякуємо, Сеслава, ваші оплески. Не тільки тобі, а всій команді, яка працювала. І ще раз передаємо вітання Михайлу, який дивиться нас в інтернеті зараз, тому він вас чує. Це не метафора, це дійсно так і є. Ну що ж, а ми будемо продовжувати, і увага на екран. DIA is a move toward transparency of public services in Ukraine that will help eliminate opportunities for corruption. DIA is going to be the entry point for the delivery of public services in Ukraine. Accessible, user-friendly and effective. DIA is Ukraine at its best. Innovative, effective and connecting citizens with their state. DIA is the face of Ukraine's digital transformation. It builds on e-solutions that Sweden has helped Ukraine to develop since 2001, because we believe that e-governance is key to any modern state that puts the citizen at center stage. DIA is about the people and building trust between the state and its citizens. DIA is less time spent waiting in lineups and more time spent with families. DIA – це сучасний мобільний застосунок з високим рівнем захисту персональних даних, який робить життя українців простішим та більш зручним. Дія – це про те, як люди повинні взаємодіяти з державою в третьому десятилітті 21-го століття. Дія – це система, в центрі якої є потреба людини. Дія – is a very modern solution, what providing a lot of efficiency for our government and transparency for the Ukrainian citizens. So we really believe that this is the way for the future. Дія – це нова Україна з якісним сервісом та без бюрократії. Ваші оплески як подяка всім тим, хто приймав участь у створенні цього дійсно крутого проєкту. І особлива подяка донорам за неоцінену допомогу в реалізації амбітного проєкту. Кожен з вас приклав багато зусиль, щоб сьогодні українці змогли жити комфортніше. Можна ще раз оплесками привітати. Дякуємо кожному партнеру, який взяв участь у реалізації мобільного застосунку. Ваше залучення та допомога зробили застосунок найкращим у світі. Це без перебільшень. Тож теж можна оплесками вітати. Окремо дякуємо партнерам освітньої платформи за допомогу в реалізації та підтримку на кожному етапі. Ну і щиро дякуємо президенту України Володимиру Зеленському, прем'єр-міністру Олександру Гончаруку, міністру внутрішніх справ Арсену Авакову та віце-прем'єр-міністру, міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову за політичну волю та допомогу у втіленні державі в смартфоні. Ну, далі в мене є написаний текст, але ви розумієте, що його повинен казати не я, а повинен казати Михайло, але він зараз не може бути присутнім тут. Але давайте уявимо, що це дійсно каже він. Ми зробили спільноту дієвих. Оплески всій команді великій. Це кожен, хто допомагає нам
Тестують за стосунок чи послуги, надають зворотний зв'язок, допомагають ідеями, ресурсами, часом. Пропонуємо кожному українцю долучитися. Це дуже просто. Переходьте на сайт stickers.dia.gov.ua та оформляйте доставлення наліпки на авто «Дія» для кожного з вас. Скільки нас, дієвих, ми і побачимо. Ну що ж, а тепер я звертаюсь до кожного, хто присутній в цьому залі, і запрошую кожного з вас вперше протестувати мобільний застосунок та освітній портал. Ще є що сказати? Так, у мене малесеньке попередження для всіх. Ми знаємо, що сьогодні навантаження буде просто надзвичайним. Якщо у когось не вийде авторизуватися, ляже банкінг, не буде працювати якийсь застосунок, не підтягнуться документи, просто зачекайте. Вся Україна зараз переходить до Дії. І трошечки почекайте, і всі будуть щасливі. Дякую. Але якщо дати Мстиславові якусь там шоколадку, це не прокатить, так? Я зрозумів, це інше, тепер це Дія. Ну що ж, друзі, дякуємо кожному з вас, що сьогодні були з нами. Це дійсно історія. Побачимось. Дякую, друзі. Гарного всім дня.